Із самого ранку на Хрещатику багато людей зібралися для того, щоб у день випуску придбати нову марку. Третя марка України воєнного часу, але, мабуть, така саме позитивна. Знаєте, на попередніх двох ми посилали наших ворогів по відомому напрямку, а сьогодні ми посилаємо в небо наші мрії. Ми не можемо давати ворогу можливість змінювати наші плани, змінювати наші мрії. Автор зображення – 11-річна Софійка з Волині. Розповідає, малювала дівчинку, що летить на жар птиці поряд із другом – літаком. Я малювала цей малюнок рік тому. Сам конкурс називався «Намалюй свою мрію». І ми вирішили ось так зобразити мою мрію. Моя мама думає, що це я. Літак із малюнку «Ан-225 «Мрія» у перші ж дні повномасштабного вторгнення окупанти спалили під час повітряної атаки на Гостомель. На рідному аеродромі крилатий велетень стояв на ремонті. Після нашестя Рашистської Орди літак більше не в змозі підкорити небо. Самоліт був уничтожен, к сожалению, большому, в перші дні війни. Сейчас он там же находится, определенно идут следственные действия, ущерба очень много, он будет исчисляться в миллиарды, притом не гривен. Однак українську мрію знищити неможливо. Нову марку надрукували тиражем 3 мільйони примірників. Її, а також листівки, магніти, футболки із зображенням української мрії можна придбати у відділеннях Укрпошти та в інтернеті. А сьогодні ще й поділитися з усіма своєю мрією. На імпровізованій карті бажань кожен може написати свою мрію із надією на те, що вона обов'язково здійсниться. З мрією про перемогу. Ніна Коломієць, Олег Невідомський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.